Зараз у Запорізькій області триває реконструкція автошляху Васильівка-Бердянськ. Асфальтують одночасно дві ділянки – 48 кілометрів у Васильівському районі та 22 у Токмацькому. Підрядні роботи виконують турецька фірма «Онур» та одеська компанія «Автомагістраль Південь». Асфальтоукладники фрезерують і стелять послідовно перший вирівнювальний та другий поверхневий шари дорожнього полотна. Щодня – 1,5 кілометри однієї смуги. Перший вирівнюючий шар 10 сантиметрів. Ми поклали 10 кілометрів однієї смуги. Щодня закатуємо 2000 тонн асфальту. До кінця наступного тижня поставимо завод із виготовлення асфальту. І далі будемо працювати з ним. Кладемо два шари. На нижній вирівнюючий зверху ще 5 сантиметрів асфальту. Загальна товщина покриття 15 сантиметрів. І одночасно починаємо робити бордюр, укладку щебеня з обох боків асфальтного покриття та розширення дороги, тобто земельні роботи. На сьогодні повністю відновлені 17 кілометрів дорожнього покриття цієї траси, повідомив начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Андрій Івко. Відфрезеровано 55 кілометрів. Відфрезовано 55 кілометрів. Вирівнювальним шаром покрито 45 кілометрів і вже верхнім 23 кілометри дороги. Підрядники працюють цілодобово. Досвід роботи на трасі Запоріжжя-Маріуполь нам знадобився. І багато чому навчив. Я гадаю, в терміни вкладемося. Загалом дорога від Васильівки до Бердянська поділена на 4 ділянки. Третю та четверту почнуть реконструювати вже незабаром, повідомив Андрій Івко. Два участка, ті, які виконуються на сейчас роботи. Дві ділянки траси Васильівка-Бердянськ з 7 по 55 кілометр і з 89 по 112 профінансовані на 100%. По двох інших ділянках цієї дороги зараз укладаються угоди. На ремонт кожної виділено по 150 мільйонів гривень. Загальна довжина траси 136 кілометрів, із них 118,5 кілометрів потрібно відремонтувати в цьому році. За словами Андрія Івка, проєктна вартість реконструкції траси Васильівка-Бердянськ становить 2,4 мільярди гривень. Цей автошлях – основна транспортна магістраль Токмацького, Чернігівського, Приморського та Бердянського районів Запорізької області. Вона є частково евакуаційною артерією на випадок аварії на Запорізькій АЕС і туристичним маршрутом до курортів Приазов'я. Також цим шляхом здійснюється перевезення вантажів до Бердянського морського торгового порту. Цьогоріч планується відновлення дорожнього покриття ще на кількох державних магістралях області, повідомив керівник служби автодоріг. На Нікополь. Р-73, там 7 кілометрів дороги. На Нікополь там 7 кілометрів дороги. Контракт із підрядною організацією буде підписаний вже на наступному тижні. І гадаю, що розпочнемо роботи максимально швидко. Також у наших планах ремонт дороги Гуляйполе-Пологи. У травні проведемо аукціон для підрядників. Крім того, за словами Андрія Івка, завершились торги з підрядниками щодо реконструкції запорізького відрізку траси Харків-Сімферополь. Після підписання угод стартуватимуть ремонтні роботи. Відновлення автошляху від Запоріжжя до Мелітополя також у цьогорічних планах служби автодоріг. Тендерні процедури розпочались ще в лютому. Цю магістраль за відпрацьованою технологією планують розділити на 4 ділянки, котрі реконструюватимуть кілька підрядних організацій. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.